Сьогодні будемо створювати гітарний тон в стилі дескору. Мета цього тону – щільний низ, агресивна середина, контрольований верх, мінімум фюзу, максимальна читабельність палм'ютів. Головна помилка більшості гітаристів – це занадто багато гейну. Сучасний дескор звучить важко не через кількість перегрузу, а через правильний баланс між гітарами, басом та барабанами. Першим плагіном в мене йде Blue Cats. Тут я паралельно підмішую до сигналу бустовську педальку. В цілому налаштування йдуть всі базові, все по 50% стоїть, окрім того, що я трошки більше додав міду. Дуже важливо виставляти правильно гейт. Його задача прибрати шум від хайгенового сигналу, очистити паузи між рифами та зробити палм'юти більш зібраними. Важливо не перестаратися, коли ви його підбираєте. Якщо трешхолд занадто високий, гітара почне звучати неприродньо і втратить сустейн. Наступним плагіном у мене йде Archetype 0. Саме тут я формую основу характеру нашого тону. Перше, що в мене йде овердрайв, педалька. Багато хто думає, що овердрайв потрібен для додаткового перегрузу, але насправді його основна задача – це прибрати зайвий низ перед ампом, зробити атаки більш різкими та зібрати наші палм'юти. Саме тому у нас драйв майже на мінімумі. Основну роботу тут виконує ручка Level. Обираю третій амп з такими налаштуваннями. Чому саме так? Тому що сучасний дискор має набагато більше середини, ніж той типовий джент, який зараз більшість використовує. Багато гітаристів вирізають середину і отримують красивий звук в соло, який повністю зникає в міксі. Середина – це саме то, що дозволяє гітарі пробиватися через бас та барабани. Наступний крок – це правильний підбір гітарного імпульсу, гітарного кабінету нашого. Я обрав York Audio 5153. Чому саме він? З усіх протестованих саме цей імпульс дає щільний низ, агресивну середину, природній верх та відсутність різкого такого пластмасового фузу. Саме цей імпульс краще передає характер справжнього 5150 стеку і добре сидить у міксі без додаткової боротьби з еквалайзером. Послухаємо, як звучить наша гітара без обробки. Після цього виконуємо фінальне формування нашого тону. Воно починається у нас з еквалайзера. Прибираємо низ, який має належати басу. Забираємо коробку, каламутністю в сигналі нашому. Підкреслюємо атаку медіатором та прибираємо неприємний цифровий верх. Послухаємо, як було до нашого еквалайзера. Наступний крок – це сатурація. Тут я використовую Saturn 2, warm-tape режим, десь на 15% драйву додаю і 30% мід. Його задача не зробити звук брудним. Він додає легку гармонічну насиченість та допомагає нашим двом ритм-гітарам відчуватися як єдине ціле. Далі використовую компресор. Використовую дуже легку компресію. Ціль не для того, щоб зробити наш звук голосніше, а для того, щоб склеїти ліву та праву гітару. Дивлюсь, щоб десь gain reduction був
1 або 2 дБ. Ще додатково в самому кінці я вирішив задіяти такий плагін, як Fresh Air. Цей плагін додає високі частоти повітря у верхні діапазони частот. Його зазвичай використовують на вокалі, оверхедах. На гітарі він може дати яскравості та деталізації. Що це означає? Краще чути атаки медіатором, гітара стає більш відкрита. Друге, що додає більше присутності у міксі, більш прорізатися через барабани та бас. Але якщо занадто багато фрешеєру, він робить гітару різкою, такою піщаністою, з'являється фуз десь в районі між 60 кГц. Я б радив використовувати десь від 5 до 15%. Або можна просто замінити звичайний еквалайзер, в якому буде легке таке підняття в діапазоні 8-12 кГц. Найбільше внесок в цей тон зробили педаль Overdrive, а саме розуміння, як і для чого ми її налаштовуємо та використовуємо, налаштування нашого ампу, правильна кількість середини, гейну, звісно, підбір нашого гітарного кабінету. Саме ці рішення дозволяють отримати сучасний, щільний і агресивний тон, на прикладі гурту Impending Doom. Типові помилки, які можуть виникати, це забагато гейну, забагато басу, те, що при еквалізації не прибирається наш цифровий шум вище 10-12 кГц, спроба зробити весь низ гітари без участі басу, та надмірна компресія та кліпінг.